Дитячий центр розвитку, де діти зможуть відійти від життя в онлайні, соціалізуватися та спілкуватися один із одним, створила у Запоріжжі Ірина Рогуля. Жінка – вчителька початкових класів із 11-річним досвідом. Її чоловік Євгеній служив у патрульній поліції в зоні антитерористичної операції. Торік, як дружина учасника бойових дій, Ірина взяла участь у програмі Всеукраїнського ветеранського фонду «Мікрофінансування бізнесу». Запропонувала на конкурс освітній проєкт і з отриманих коштів відкрила дитячий центр. Нам в листі прийшла відповідь, що нашу заявку схвалено, що дійсно наша справа добра, на часі, актуальна і що виділяють нам 20 тисяч гривень на придбання меблів. За цей кошт ми придбали парти ростові і стільчики ростові. Але це вже був хороший початок для того, щоб відкривати центр. Дитячий центр розвитку облаштувала в 9-поверхівці в спальному районі міста і 1 лютого відкрила для маленьких відвідувачів. За власний кошт ми придбали вже потім телевізор, ліжечка для дітей, бо хочемо в перспективі зробити садочок повного дня. І генератор в нас є, наш залізний друг, який допомагає нам працювати автономно в періоди, коли немає світла. Нині тут працює дошкільна і молодша шкільна групи. Щоденно їх відвідують до 12 малюків, зокрема і діти військовослужбовців. 5-річний Денис у центрі з початку лютого. Віршиків багато знає, пісеньок, співає, танцює вдома. А як він аплікацію виконує, так це чудово. Він бере ножиці, він бере і працює. Ірина каже, живе спілкування дає можливість вирішувати проблеми дітей, які через пандемію, а тепер і війну, навчаються в режимі онлайн і втрачають соціальні навички. Я наразі теж працюю в школі, в мене другий клас. Ми разом з ними працюємо онлайн, але це дуже важко. Діти не відчувають енергетики, не дивляться в очі. І через призму монітора дуже важко донести той емоційний стан і передати свою енергетику дітям. Ось тому ми пропонуємо дітям приходити сюди, до центру, де ми можемо поспілкуватись разом, комунікувати, робити цікавезні досліди, дослідження, проєкти і разом створювати соціальних, соціалізованих і конкурентноздатних дітей. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.